Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, напарник колишнього президента США Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, здійснив передвиборчі заходи минулого тижня, і зараз ми коротко обговоримо ці заходи. Розпочнемо 17 жовтня 2024 року, де Джей Ді Венс здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Пітсбурзі штату Пенсільванія. Знову ж таки акцентуємо увагу на тому, що це один з ключових штатів, який може визначити долю переможця. Цей штат відноситься в розряд блакитної стіни, і Трамп, він робить великі ставки на те, щоб перемогти хоча б в одному штаті. Так, якщо він зможе перемогти в Вісконсині, Мічигані або Пенсільванії, і також отримати перемогу в Аризоні, Джорджії та Північній Кароліні, він таким чином гарантуватиме собі перемогу. Тому ми будемо їх бачити часто в цих штатах. Те саме стосується Гарріс, але Гарріс потрібно перемагати у всіх трьох штатах блакитної стіни, щоб забезпечити собі перемогу, враховуючи останні соціологічні опитування. Отже, Венс в Пітсбурзі розпочав з того, що Гарріс не може говорити про проблеми американців. Ціни на продукти збільшились на 25%. Гарріс оголосила, що хоче заборонити фрекінг, хоча ми говорили, що це її позиція від 2019 року, коли вона боролась за президентську номінацію від демократів. Далі ця позиція була змінена. Гарріс звинувачує Трампа у безпеці кордону, хоча він 3,5 роки не являється президентом. Далі він згадав інтерв'ю Гарріс, де вона не назвала жодну річ, яка б спала їй на думку в контексті того, що б вона зробила по-іншому, ніж президент Байден. Житло подорожчало на 40%. Багато демократів зараз підтримують Трампа. Хочеться їх побачити, цих демократів. Далі, мільйони мігрантів потрапили до Сполучених Штатів Америки. Наше послання Гарріс наступне. Припиніть нас цензурувати за критику уряду, називати расистами, припиніть нас називати поганими людьми. Ну, хочеться зазначити, що цензури ніякої немає, враховуючи те, що Венс собі спокійно в Пітсбурзі висловлює позиції в бік віце-президентки США Камали Гарріс. Він просто намагається дурити цим своє суспільство. І шляхом цих залякувань так тиснути на них, щоб вони прийшли і проголосували за Трампа. Далі були відповіді на запитання. Нагадую, що передвиборчі заходи Венса, так, вони включають його промову, це перша частина, а далі він спілкується з журналістами. Перше запитання було таке. Як адміністрація Венса Трампа планує вирішити проблему щодо повернення наших молодих людей до роботи, щоб вони могли брати участь в побудові американської мрії? Венс зазначив наступне. Для того, щоб повернути людей до роботи, потрібно переконатись в наявності хороших робочих місць, для того, щоб люди мали і заробітну плату, і могли утримувати свої сім'ї. Ми плануємо знизити податки і спростити долучення людей до різних видів робіт. Тобто там якась може бути спрощена процедура, Венс називав програму, яку вони можуть реалізувати для цих людей. Друге запитання. Якщо ми говоримо про штат Пенсільванія, у якому окрузі ви збираєтесь спочатку подивитися на поля змагань між демократами та республіканцями, щоб знати, що ви виграли цей штат? Венс зазначив, я вірю, що Трамп виграє тут. Потрібно звернути увагу на округ Бакс на сході та подивитись на поле округу Ері на заході. Тобто Венс зазначив округи, які будуть під їх прицілом для того, щоб мати розуміння щодо результатів виборів в цьому штаті. Ну і їхніх шансів на перемогу.
Третє запитання. Ви висловили багато занепокоєнь щодо безпеки та чесності виборів. І яка ситуація станом на зараз в бік цих позицій? Вен зазначив, що ми очікуємо гарних виборів, так що там не буде ніякого шахрайства та фальсифікацій. Четверте запитання щодо проблеми з постачанням житла. Є проблема з пропозиціями житла і з доступом до житла. Як це вирішити? Вен зазначив, ми будуємо недостатню кількість житла. Це потрібно змінювати. Ціни на житло будуть збільшуватись, якщо є 25 мільйонів нелегальних мігрантів. І, власне, це не вперше, коли Венс називає одну з причин, чому ціни на житло високі, це наявність мігрантів, які конкурують з американцями за це житло. П'яте запитання. Чи буде Трамп використовувати військових для переслідування людей, які виступають проти Дональда Трампа? І тут ми згадуємо вислів самого Трампа на Fox News, який говорив про можливість використання військових, так, проти внутрішніх ворогів. Він, звичайно, зазначив, що ні, не буде Трамп використовувати військових для переслідування таких людей. Ми повинні говорити про нагальні проблеми у Сполучених Штатах Америки, а, власне, засоби масової інформації, знову ж таки, апелюють до висловів Трампа. Трамп зазначив, що якщо особи будуть спалювати міста, грабувати з посиланням на події 2020 року в одному з штатів, то, власне, таких людей вони будуть переслідувати, а не тих, хто виступає проти Трампа. І, власне, останнє запитання в межах цього заходу таке. Раніше в республіканській партії і, власне, сам Дональд Трамп скептично ставились до голосування поштою, а зараз ви закликаєте своїх виборців це здійснювати. В чому зміна таких позицій? Тобто не підтримували спочатку таке голосування, а зараз просите, щоб виборці використовували цей механізм для волевиявлення. Він зазначив наступне, що він не підтримує голосування поштою, але є такі правила, і ми ними користуємось. Ми повинні проголосувати на цих виборах. І на цьому його виступ в Піттсбурзі штату Пенсильванія був завершений. І далі ми переходимо до 20 жовтня, де Венс провів ще один виступ під час передвиборчого заходу в Окіші, Вісконсину. Знову ж таки акцент на цьому штаті, який відноситься до Блакитної стіни. Вище я зазначив цінність цих штатів для кампанії Дональда Трампа. Тут Венс зазначив, що через 16 днів ми переможемо на виборах у напарника віце-президентки США Камали Гарріс Тіма Волца найважча робота – захищати досягнення Гарріс. У мене найпростіше – захищати досягнення Трампа. Ну, тут Венс лукавить. Йому постійно ставлять незручні запитання, які в першу чергу стосуються висловлювань Дональда Трампа. І тут точно у Венса не найпростіша робота. Далі він зазначив, що за Трампа інфляція була на рівні 1,5%. Далі вона пішла вгору. Є багато дивних речей в антихристиянській риториці Гарріс. І тут ми можемо зазначити, що Венс проводив цей захід з акцентом на християн, на католиків це спрямовувалося, на інших віруючих. І ми це можемо пов'язати з нещодавніми виступами Дональда Трампа, де він також під час одного заходу піднімав тему релігії. Тобто ми знову ж таки констатуємо, що це спільна дія Трампа і Джей Ді Венса. Хоча, знову ж таки, тут потрібно додати, що Венс розповідав про свій прихід до віри, до релігії, і він зазначив, що тривалий час він якось був віддалений від цього запитання, а потім все ж таки повернувся до Бога, і він зазначив, що його охрещення відбулося в 2019 році. Далі Венс зазначив, що Гарріс ображає християн і її потрібно звільнити. Де Гарріс їх ображала?
Ну, знову ж таки, Венц має докази якісь демонструвати. Гарріс цензурує суспільство, вона одержима цензурою. Ми говорили, що ніякої цензури там немає. Венц собі вільно з Трампом виступають і критикують Гарріс. Де цензура? Незрозуміло. Гарріс хоче підвищити податки для жителів Вісконсину. Вона скасувала 94 рішення Трампа щодо південного кордону. Вона хоче знищити Медікер. Тут варто зазначити, що Гарріс в контексті податків зазначала, що якщо у людини дохід до 400 тисяч доларів, то податкова ставка не буде змінюватись. А якщо дохід на рівні 1 мільйону, то вона має скласти 28%. Відсотків. І це стосується не тільки жителів Вісконсину, а всіх жителів Сполучених Штатів Америки. З приводу Medicare, Гарріс також, як і Трамп, зазначає, що ця програма буде збережена. Ну, далі Венц говорить, що ми будемо знижувати податки і ми врятуємо Medicare. Далі Венц зазначив, що Гарріс є кандидаткою антихристиянського та антикатолицького фанатизму. Це її політика. Трамп захищає першу поправку щодо віросповідання. Далі він говорить, що Трамп сьогодні працював на 15 хвилин довше в Макдональдсі, ніж Гарріс. Тут повернення до цієї політичної акції, яку провів Дональд Трамп. І тут, до речі, потрібно зазначити, що Трамп дотримався свого слова, бо ще до цієї акції з роботою в Макдональдсі Трамп говорив, що він це має зробити. Всі дуже сміялися, я зазначав, що він, в принципі, може це зробити. Він тут дотримався того, що говорив під час заходів Трамп. Далі Венц зазначив, що вони з Трампом оголосять війну наркокартелям, а Гарріс ставить нелегальних мігрантів вище за американських громадян. Далі були знову ж таки відповіді на запитання. Перше запитання було таке. Як ваша кампанія «Католики за Трампа» впливає на ширшу стратегію перемогти в таких ключових штатах, як Вісконсин? Венц зазначив наступне. У нас багато католиків. Ми не можемо мати уряд, який переслідує християн за їх віросповідання. Християнам набридло чути від влади, що вони не потрібні у Сполучених Штатах Америки. Друге запитання стосувалося Ліз Чін, яка підтримала віце-президентку США Камалу Гарріс, що вона планує з Гарріс захід у Вісконсині. На момент формування цього відео захід вже відбувся, ми його проаналізували у попередньому матеріалі. Яка ваша думка про Ліз Чейні? Венц зазначив наступне. Моя думка про неї низька. Вона не мотивована любов'ю до Сполучених Штатів Америки, а у нас в команді Тулсі Габбард, Роберт Кеннеді, Нікі Гейлі та Кемп, губернатор штату Джорджія. Третє запитання стосувалося дострокового голосування у Вісконсині. Венц тут зазначив, що ми хочемо, щоб люди голосували будь-яким способом, і цей теж можуть використовувати. Четверте запитання. Якими мудрими словами ви поділились із жителями Вісконсину, які ще не визначились з вибором? Венц зазначив, що у нас найкраща країна, ми маємо ресурси, нам потрібно звільнити Гарріс через її провальну політику. І останнє запитання було таке. Демократи почали атакувати Джек Стайн, кандидатку від третьої партії, за те, що вона звернулася за допомогою до республіканців в контексті проведення своєї кампанії. Що ви думаєте про неї? Венц зазначив наступне. Нападаючи на Стайн, вони намагаються залишити Кеннеді у бюлетені. Нагадую, що раніше Кеннеді зазначив, що вилучить своє ім'я з бюлетеня в 10 штатах, більшість з яких є свінг. І, власне, Венц намагався пояснити, що з нападками на Стайн вони якось хочуть залишити Кеннеді в бюлетені демократи. Але далі Венц додав, що він вірить в те, що американці проголосують за Дональда Трампа. На цьому виступ у Вокеші Вісконсину було завершено. Які висновки ми можемо зробити? Перший висновок, він буде стосуватися виступу у Вокеші Вісконсину. Це те, що Венц, він робив звернення до віруючих, до католиків, так, до євангелістів,
в контексті того, щоб вони підтримали Дональда Трампа на виборах, звинувачуючи Гаррі, що вона там чуть не робить якесь гоніння в бік католиків. У мене взагалі склалось враження, що Джей Ді Венсу цей виступ писав Онуфрі, так, представнику ПЦМП, який теж тут в Україні розповідає про якісь гоніння з боку влади, з боку людей. Ну, дуже схожі абсолютно тези між тим, що говорить УПЦ, МПРПЦ і, власне, Джей Ді Венс. Другий висновок стосується тем, які обговорював Джей Ді Венс. Так, це економіка, це нелегальні мігранти, це енергетика, це ріст цін і, власне, це критика віце-президентки США Камали Гарріс. Тут нічого нового немає. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!